Стан злочинності та корупції у військовій сфері та боротьба з її проявами. Саме такою була тема підсумкової координаційної наради керівників правоохоронних органів Севастополя та Криму, що відбулася 22 листопада. Детальніше – далі. На жаль, в наш час прояви корупції у будь-якій сфері явище доволі поширене. Не обійшло воно і військові формування Кримського регіону. Спільними діями правоохоронних органів у поточному році було виявлено 27 фактів корупційних дій військовослужбовців, за якими зареєстровано кримінальне впровадження. 7 уголовних производств ми вже направили в суд, із них 5 – це отримання неправомірної вигоди, по 3 вже є приговор, один із приговоров прошел до высшей инстанции. Позапрошлой неделе был рассмотрен в высшем специализированном суде. И командир, бывший уже командир одного из подразделений пограничной службы, был осужден судом к 4 годам лишения свободы, реально за получение неправомерных выгодов, взятки в размере 2000 гривен. Вот. И высший суд поставил приговор в силе. Вот. Осужденное лицо уже направлено в места отбывания наказания. Однак є і покращення. Зменшилися прояви адміністративних правопорушень. За словами прокурора Кримського регіону України, з догляду за додержанням законів у воєнній сфері, це пов'язано з тим, що військовослужбовцям було суттєво збільшено преміювання, що дозволило практично подвоїти грошове утримання. Крім того, в закон про проходження військової служби було внесено певні зміни. В цьому році внесені зміни в закони про проходження військової служби, згідно з яким лицо, признано виновным в коррупционных правонарушениях, сразу же увольняется с военной службы, лишается всех льгот, права на получение жилья, фактически остается семья на улице, поэтому люди задумались уже. Цього року фактів адміністративних правопорушень виявлено лише 3. 2 з них вже розглянуті. Один – это начальник одного из подразделений военной службы правопорядка, который использовал военнослужащего в интересах коммерческой структуры. И он признан виновным, уволен с военной службы, наложен штраф, и по суду взыскана эта выгода в размере 2500 гривен. Второй – это начальник аптеки центра, который при прохождении службы военной еще подрабатывал провизором одной из частных аптек. То же самое, судом эти действия признаны коррупционными, и по решению суда взыскано с него те деньги, которые он получил на второй работе, как неправомерно полученные. Правоохоронці запевняють, що боротьба з проявами корупції у військовій сфері триватиме й надалі.